німіння в нозі, поколювання, мурашки, відчуття печіння. Сьогодні ми виконуємо комплекс з 3 вправ, який допоможе нам впоратися з цим в домашніх умовах. А перед тим, як зробити вправи, трошечки розкажу, чому так стається. Одна з найперших причин – це може бути перенапруження грушеподібного м'язу, тому що він дуже близенько знаходиться біля сідничного нерву. Окрім цього, якщо у нас недостатньо сідниць, наприклад, м'язевої саме тканини, в положенні сидячи, якщо ви відчуваєте ці симптоми, найчастіше може бути через механічне перетискання. Тому наша задача буде покращити кровообіг по нозі, розслабити грушеподібний м'яз і трошечки підрозтягнути задню поверхню стегна для того, щоб не було перетискання. Поїхали! Першу вправу ми пропрацьовуємо сідничний м'яз, для цього лягаємо на бік. Друга нога, яка зверху, вона буде рівненька, і носочок обов'язково повернутий всерединку. І тепер ми будемо піднімати ногу вгору, але зверніть увагу, що цей рух виконується чітко в області кульшового суглоба, не в попереку. Спинка не має отут прогинатись. Для контролю можна руку покласти на талію. І поїхали. Таких треба зробити мінімум 15 разів. Піднімаємо ногу вгору на видих. І 1, 2, 3, 4, маєте відчути ось тут напруження, 6, 7, 8, 9, 10, ще 5 разів, 11, 12, 13, 14, 15. Супер, мали гарно відчути ось тут сідницю. Те саме робимо на другу ногу і переходимо до наступної вправи. Після прокачки сідничного м'язу будемо розтягувати грушеподібний м'яз, тому що він зазвичай компенсує. Зігнули ноги, поклали ногу на ногу. В даному випадку ми будемо розтягувати ліву сторону, піднімаємо ніжку, однією рукою фіксуємо ногу праву, а лівою будемо відтискати від себе. І от вже на цьому етапі гарно можна відчути розтягнення у цій області. І ось таким чином ми трошечки лежимо, розтягуємо ногу. Якщо ви слабко відчуваєте м'яз, можна стабільну ногу трошечки на себе більше тягнути, але при цьому контролювати, щоб стегно лівої ноги не падало всерединку, назовні йде. І ось таким чином розтягуємось. Тут можна не на кількість разів, а просто на відчуття гарного розтягнення цієї області. Ось таким чином. Зробили на одну ніжку і, звісно, переходимо до другої, робимо так само. Кладемо ногу на ногу. В даному випадку вже права буде розтягувати. Знову зафіксували рукою стегно стабільне і від себе тиснемо праву ногу. І відчуваєте розтягнення ось в цій області, тільки з правої сторони. Ось таким чином. Можна трошечки збільшити амплітуду і тягнути руками на себе стабільну ногу. В даному випадку, нагадую, права нога у нас розтягується. Правий грушоподібний м'яз. Ось таким чином. І останньою вправою ми розтягнемо всю задню поверхню стегна. Для цього нам знадобиться або резинка, або пояс, або рушничок. Закидуємо на носочок, вирівнюємо ногу і починаємо тягнути на себе такими динамічними рухами. З видихом. Теж разів 15. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Гарно відчуваємо розтяжку, аж починаючи від сідниці, аж до самої стопи. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і останній раз 15. Молодці. Цей комплекс вправ можна виконувати кожен день, навіть двічі-тричі на день, при відчуттях даних симптомів, які я перечислила в початку відео. Тому, друзі, якщо вам було корисне це відео і ви можете його порадити своїм друзям, обов'язково радьте, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео для здоров'я спини та суглобів.